У мене було майже все, що мені треба для спокійного життя. Стабільність, велика квартира, повага і дорослих, і малюків, любов людей. Але все це скінчилося в одну мить. У серпні 2014 року. Після перших страшних бомбардувань ми вирішили рятувати дітей і змогли виїхати з того аду, який ми пережили. Ми надіялися, сподівалися повернутися швидко, але так не вийшло. Вже 8,5 років я не була у себе вдома. Так я потрапила на Київщину, де у мене нікого не було знайомих, ні друзів. Я була одна з сином. Допомоги не було, тому що батьки залишилися там. Зарплатню не платили вже декілька місяців. Я відчувала настільки пустоту в своєму серці, що мені ніяково було жити. Чи буде в тебе робота? Чи зможеш ти оплатити орендоване житло? Чи буде в тебе на хліб на слідуючий день? Чи зможеш ти прогодувати себе і свого сина, якому на той час було всього лише 10 років? І він переніс це дуже важко, і наклався ще й підлітковий вік. До цього відносини були дуже гарні, але з підлітковим віком, з іспитами, вони точно погіршилися, бо я працювала. Я працювала, не припиняючи, не без вихідних дуже часто, по 2 тижні. А потім, коли я з'являлася в житті мого сина, ну, він так дивився на мене і казав: «Ти хто, тьотя?» А коли я вже зрозуміла, що це край, я відчула, що сама я не справлюся. Одного разу він мені сказав на мої слова, що треба нам щось робити, щоб склеїти нашу сім'ю. Він сказав: «Пішли зі мною до церкви». Я побігла, навіть не думаючи про те, що цю церкву, в яку він іноді ходив з однокласником, я називала сектою, що я була проти того, щоб він ходив кудись, не знамо куди. Я побігла, тому що я зрозуміла, що треба рятувати сім'ю і шукати з Господом близьких відносин. Я прийшла перший раз на служіння. Я сиділа там на горі з сином поруч і просто плакала. Плакала, мовчки ковтаючи сльози. І я настільки була вдячна своєму сину, що він привів мене сюди. Я відчула таке давно забуте відчуття дому, тепла, яке в мене вже декілька років не було. З того моменту, як я до нього прийшла, ви знаєте, я ніколи не відчувала тривоги за завтрашній день. Завжди була стабільність. Господь давав і на хліб, і до хліба, і на те, щоб я могла допомагати іншим. І навіть в цій війні він проявив такі ж самі чудеса, він проявив вірність до мене. Пройшовши увесь цей нелегкий шлях, я хочу сказати, дорогі жінки, ніколи не треба відчаюватись, ніколи не треба думати, що виходу немає, вихід завжди є. Його треба шукати. Для себе я зрозуміла, що мій вихід – це близькі відносини з Господом. Тому що завдяки цим відносинам у мене є головні надбання мого життя. Це надія, це впевненість в завтрашньому дні, це впевненість в тому, що мій Батько Небесний, він вірний завжди. Я знаю, що будуть іспити. Від цього нікуди не подітися, бо це життя. Іспити можуть бути різними, але тепер я точно впевнена,
що я сильна, я все пройду. А ви знаєте, як точно, що там буде, хай це для мене буде сюрпризом. Бо Господь любить робити для мене сюрпризи, і я чекаю Його чудес. Моє серце відкрите.